Символічна перемога України на шляху до Європи, але невдача щодо фінансування. Лідери ЄС повернуться до розгляду надання Україні 50 мільярдів євро наприкінці січня. Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Водночас український МЗС заявляє, що виділення 50 мільярдів ухвалене остаточно і всі юридичні процедури в ЄС закінчать уже на початку наступного року. Тож, будуть гроші чи ні? Чи зможуть країни ЄС домовитися між собою і що робитиме Україна, якщо цього не станеться? Про це все говоритимемо далі із Роксоланою Підласою, народною депутаткою, головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Роксолано, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, виділення 50 мільярдів євро Україні поки що на паузі. Про те, що Угорщина, ймовірно, заблокує це рішення, говорили і напередодні саміту. Чи було таке рішення для України неочікуваним, чи навпаки саме до цього Україна і готувалася? Ну, щодо очікуваності чи неочікуваності, складно було не помітити заяви Орбана про те, що Україні не місце в ЄС, про те, що Європейський Союз не повинен фінансувати Україну і про те, що потрібно там домовлятися з Путіним і так далі. Звісно, що ми були свідомі завжди того ризику, що Орбан може заблокувати важливі для нас рішення. І тут, насправді, складно порівнювати, але я думаю, що найважливіше рішення, яке ми мали отримати на цьому саміті, ми отримали. Ви знаєте, Орбан просто вийшов із залу під час голосування про відкриття перемовин для України. Але чому він вирішив не блокувати рішення про початок переговорів з нами, а от про гроші все ж таки по суті заблокував? Тому що щодо відкриття переговорів з ним Європейська комісія і лідери країн, найбільших країн Євросоюзу, досягнули певної домовленості. Про неї багато писали неофіційні джерела. Я не хочу це повторювати в ефірі як офіційна особа, але мені здається, що я можу бути тут трохи більш відвертою, ніж зазвичай, сказати, що такі лідери політичні, як Орбан, вони дуже легко відмовляються від своїх принципів, коли мова заходить про гроші. Тому що від Європейського Союзу Угорщина передусім потребує величезного фінансування, яке вона не отримувала в 2023 році і, певно, в 2022. Це фінансування було призупинено з причин, які не пов'язані з Україною, а через те, що в них в Угорщині відбувається наступ на права людини, і вони не дотримуються основних демократичних принципів і цінностей, які є основоположними в Європейському Союзі. Тому це фінансування було призупинено, і частково можна навіть говорити про те, що спрямовано на користь України. Для Угорщини це дуже болючий момент, але він дуже прагматичний. І це дуже цинічно з боку країни, яка не отримує грошей саме через порушення прав людини, заявляти про якісь порушення там нацменшин у нас в Україні. Ну, але зараз не про це. Ми маємо заяву нашого МЗС про те, що рішення про виділення цієї суми 50 мільярдів Євросоюз все ж таки ухвалив, і наразі тривають юридичні процедури. Тобто, якщо можна, поясніть, що це означає, і чи означає це, що фінансування все ж таки буде? 26 країн-членів Євросоюзу ухвалили принципове рішення про те, що потрібно включити Україну у багаторічний бюджет Європейського Союзу. Він зазвичай триває 7 років. У нас залишилося 4 роки в цьому бюджетному циклі. І мова йде про те, щоб включити Україну і допомогу для України в цей бюджет Європейського Союзу. В січні дійсно має відбутися саміт Європейської Ради. Це саміт голів членів країн Європейського Союзу, усіх, де має бути ухвалено це рішення про те, що Україна все ж таки стає частиною семирічного бюджету ЄС і запускається план Ukraine Facility, до якого ми складаємо план реформ і фактично у відповідності
До цього плану реформ ми будемо отримувати транші допомоги напряму до державного бюджету після виконання ось цих умов, які ми самі зобов'язалися виконати. Тут питання дуже важливе, коли ми зможемо отримати перший транш, тому що наразі сумнівів про те, що цей пакет підтримки буде ухвалений Європейською радою, залишається небагато, але ви знаєте про те, що в нас може бути достатньо складним період першого кварталу, коли фінансування усіх наших міжнародних партнерів ще не надходить. Тому ми дуже розраховуємо на те, що Європейський Союз якомога швидше ухвалить питання про надання бюджетної підтримки для України. Якщо це відбудеться в січні, це було б ідеально для нас. От, власне, про бюджети хотів вас далі спитати. Бюджет на наступний рік, він формувався з урахуванням цих коштів, які Україна могла б отримати, от, ну, з цих 50 мільярдів. І якщо так, то про які суми йдеться і куди їх планували витрачати? В державному бюджеті України завжди є частина, яка стосується покриття дефіциту бюджету шляхом зовнішніх запозичень. Безперечно, у нас там закладена сума запозичень, яку ми хочемо зібрати від різних донорів, від різних партнерів у 2024 році. Там немає деталізації щодо того, яка країна чи Європейський Союз скільки коштів нададуть до державного бюджету, але безперечно, ми на ці кошти розраховуємо і при складанні бюджету також розраховували. Чому? Ви знаєте, я багато разів говорила в ефірі телемарафону і вашого телеканалу про те, що усі гроші, які ми заробляємо всередині країни у вигляді податків, зборів, митних платежів, приватизації і так далі, вони спрямовуються на потреби оборони. І це наш свідомий вибір. Тобто, якщо якийсь податок перевиконується, наприклад, надходження від цього податку, або якщо ми спрямовуємо якісь податки з місцевого бюджету до державного бюджету, все одно всі ці кошти підуть на оборону. Будь-яке збільшення власних ресурсів ми використовуємо на зарплати військовослужбовцям, на ремонт та модернізацію військової техніки і так далі. Тому усі інші невійськові видатки, такі як соціальна допомога, виплата пенсій, виплата зарплат лікарям і вчителям, вони фінансуються коштом наших міжнародних партнерів. Тому, безперечно, ми дуже сильно на них розраховуємо і дуже важливо, щоб вони надходили вчасно. Будемо сподіватися, що партнери виправдають наші сподівання. Я вам дуже дякую за вичерпні відповіді на наші питання. Я нагадаю, що про перспективи виділення грошей Євросоюзом, про євроінтеграційні процеси ми говорили з Роксоланою Підласою, народною депутаткою, головою парламентського комітету з питань бюджету.